Володимир Вільник більше 10 років безпосередньо працює з вибухонебезпечними речовинами. Нині про це готовий розповісти усім, кому цікаво. Основні клієнти – боєприпаси часів Другої світової. Такі виїзди полтавські рятувальники здійснюють у середньому кожні 3 дні. А нині найсучасніші прилади пошуку використовують і в зоні АТО. У нас міношукачі фірми «Валон» Германія і також міношукач «Гаррет» Штати. Допомагають знайти в ґрунті вибухонебезпечні предмети. Будь-які, які містять в собі ферромагнітні тіла. Усе це можна побачити у центрі Полтави на Театральній площі. Тут, як і позаминулого року, соціально-інформаційний проєкт «Врятуй життя ближнього». Чи не найбільше полтавська молодь зацікавилася натівськими аптечками. Як допомогти при пораненні грудної клітини, показують волонтери. Ми беремо просто обертку від ППшки, тобто якийсь матеріал, який не пропускає внутрі воздух. І заклеюємо його, якщо у нас є скотч, отлична штука, армірований скотчем клеїть все. Не менший рейтинг і в сусідів, представників екстреної медицини катастроф. Тут нині спецкурс з видалення стороннього тіла. І з усієї сили притиснути до себе. Один раз, другий раз. 96% результативності, 96-98% ви рятуєте життя. Щоб не забути такі елементарні речі, студенти роздають шпаргалки. Це брошурка, де записані всі негайні методи першої до лікарської допомоги. Це мобільні брошурки, які можна носити з собою і у разі необхідності можна її або відкрити, перечитати, або скористатися. Практичні безкоштовні навички зацікавлюють молодь. Я така людина, яка дуже боїться крові, взагалі такого сьогодні побачила і думаю, що коли побачу це в реальному житті, то хватить сміливості надати першу допомогу. Психологи закріплюють знання, які дають у 15 наметах і помічають. Цьогоріч, порівняно з 2013-м, акція «Врятуй життя ближньому» викликала більший інтерес. Зараз я тут бачу більше присутніх і молоді студентів, і школярів, і просто перехожих, які підходять, цікавляться. Фахівці пояснюють, у будь-якій життєвій ситуації у першу чергу треба зібратись, зосередитись і налаштувати на надання допомоги тих, хто поруч. Організатори, представники міської влади говорять, минулоріч провести акцію не вдалося через брак коштів, але нині її відновлюють через нестабільну ситуацію в Україні. І проєкт став ширшим. Мета цього проєкту, звичайно, проінформувати кожну дитину, кожного студента, кожного небажаючого полтавця про те, як поводити себе в тій чи іншій екстремальній ситуаціях. Хай нікому не пригодиться брати участь у наданні цієї допомоги, щоб не було в нас таких моментів, але знання ми повинні мати. Найактивнішим учасникам роздавали ще й листівки, які брали участь у розіграші призів.